Найди, блядь, быстрее. Сука. Было, да? Да. 100%. Что там с документами, наверное, не в порядку, да? Азель. Сука, далеко. Ага, не та сторона. Ладно, Витя. Там еще на рубеж набрал. Маленький ты? Что ты не включаешь? А что там видно будет? Ну хуй, ну хуй. Ну, что там тут? Не горит. Вийди трошки ще далі. Ну що ти ходиш? Де, як це так вийшло? Він трошки раз на десятки був, а цей раз на три. Може видали? Може я писати щось. Буде писати, коли в тому біля. Так, водій сідає в автомобіль. Время пішло. Одна останова. Эксперт. Компот. Ага. Так, ну касса ж занята. На месте. Писать нема де. Що цього веде? Так, багажник подивися, що там, капуста, в прямому смислі этого слова. Що, будеш писати? Давай, подожди. Так, о, цей свободен, спасибо. Вільна каса. Заходьте ще, да, протокол. Диви, протоколи, все є, да? Ага. Поправляю тільки пустий карман. Следующий заходим. Проходьте далі до вагонів. Давай. Жіночка вийшла, плаче. Хлопці, ну було б за що? А що ви? Заходи. Ай, молодця. Так, скільки часу займе? Реально пішло.
думаешь, я так съесть? Не, не буду, дрожжи не буду. Поправлю в кармане сейчас. Так. Сейчас свистну. Сейчас буду ехать свистну. Что я на шару буду свистить? Ну ты тут вообще это надежда. Байком по земной. Надежда приехала. Наденька, проезжай. Звеляю дорогу. Так, сидять, да? Последние гроши. Автомобиль. 2-51-89-АС. Да, объезжает. Думаю, наша она не может милиться. Та нічого, скільки тут 2 минути, де поїдете, ну що ви? Ну таку зараз як випишу. О, БМВ? БМВ пішло у ход. А що в БМВ? Габариты. А, реально. Київські номера? А, ні, а є. Так, здрасте. Що там стало? А, рука! Так, документи є. Вийшло? Да. Ну, я кажу, давай брошей трохи. Мені писали плютику. Мені все, поїхали. Цей вийшов? Не вийшов. Так. Бистро вони протоколи пишуть. Ну да. У нас даже не переривається запис, бачиш? Нічого й сказати не можна. Так, що там мутить? Щось, мабуть, збирає. О, думаєш, собирав. Собирав. А ну руки, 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 руки. Пусто. А чого ж пусто, чого ж? Щось довго там він. Вся душа посижу. Не все сказав, не. І ще одна надія буде. О. Когось єсть. А чого? Ну, понятно, габарит включен, все єсть. Так. Все? Виписали такий протокол, дивлюсь. Ага, да, да. Два, да, і постанову зразу. Ну, да. Все, вийшов радий. Хорошо. Давай, деда, будеш розводити. О, ще одна пішла в ход. Давай, дідушку, розведи, дивись, у нього яка борода велика. Давай, став, щоб той виїхати не міг. Дідушка, не давай документи в руки, не треба. Бач, що робиться, тіряють вони, падають. Того затягнув, да? Ні, дідусько відпустили. Так, хорошо. Що у нас наступне? Ну там же ж лучше, тепленько, так? Єршов, Сіренко, де вони? Далеко. 303 кілометри. Так, це таке. Поки вони приїдуть, поки вони. Сідайте. Машини. Ладно, виділа сів. А, ні. Діла, виділа раніше сів. Так, час пішов, да?
Сегодня яка ночь? 18? 18.02. 12-го. Да? 12-й місяць. 18-го? Да, 14-й рік. І що? І що? А время десь... Це в'їзд в Кіровоград зі сторони Києвого Рога. 13.00 десь приблизно. Да, 13.01 даже приблизно. О, бачиш, як точно. Так, сидим, ждем. Меняются они, бачишь? А что это он делает там? А что, проверяет документы? Не, а это курит. Ну, курит. Курит, бачишь, как? А можно? Mm-mm. Ну, как? Пока никто не бачит, то можно ж? Він же не знає, що ми дивимося. Я мені зараз. Да, минута пройшла. Да, 13 минут швидкий. Я говорю, не хвилин вибито все на принтері, там класно не набрали. Ні, ну а як же, Європа, професіонали. Яка Європа, японська машина. А, японська. Тут же ж ті, що на японських їздять, вони як би учаться в азіатських. Ага, понятно. Вон, бачиш, як пар йде, бачиш, як зрота? Да, ті, що на американських. Їх дуже мало. Так, все, протокол, ну, постанова, все є. Ті, що на школах, ті. А ті, що на русських машинах. Ей, куди, хлопці? Куди? На русських машинах, вони знаєш, куди мітять? А. Вони поїдуть вони за ним, ні? Часом, за цим дядьком. Ну, може бути, може бути. Диви точно. А що ж так? Не, розвертається. Не, розвертається. Вони просто так дико розворачуються. Постоянно. Да. А ну глянь, на ту стоянку машини не приїхали, не їхали.